Проветривай будете, да? Да. Ви нам обіцяли надати питання. Так, була на роботі. Для тих, хто не знає, хочу наголосити на тому, що 27 лютого нам поштою було відправлено. Анна Андріївна, зачекайте, я хочу від вас почути відповідь на своє запитання. Будь ласка, повідомте, чому 5 березня до канцелярії Святошинського районного управління в місті Києві надійшли клопотання на вашу адресу. Сьогодні станом на... Вибачайте, дайте нам інформацію. На 25 березня жодної відповіді не надано. При тому, що в порядку статті 222, Анна Андріївна, ви зобов'язані, як слідчі, надати відповідь на клопотання протягом 3 днів. Я хочу почути від вас відповідь, коли саме ми отримали... Я вам не перешкоджаю, я вам задаю запитання. Я почую відповідь, тоді ви підете. Дозвольте мені пройти. Ви не маєте права перешкоджати інформацію, да? Мені. Тобто ви хочете черговий раз повідомити, що відповіді на це питання вами не надано встановлений законом строк. Прошу дозволити мені пройти. Я прошу надати відповідь на запитання. Ви обмежуєте мене. Виконуйте свої обов'язки. Ми всі чекаємо відповіді на питання. Вам задали питання. Коли саме ви отримали? Ви слідчі, ви в порядку статті 222. Не порушуйте закон. Мене в пересуванні. Ганьба! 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 Я не перешкоджаю вам у пересуванні, однак буду за вами ходити, поки не отримую відповідь. Скажіть, будь ласка, коли все ж таки розглянуть 10 клопотань, які були подані Єрьомінку 5 березня? Ви нам 3 рази при проведенні слідчих дій обіцяли, що якомога скоріше розглянуть вказані клопотання. Не знаю, як завжди, от моє волі. Анна Андріївна, ви вас не знімали при проведенні 3 слідчих дій. Ви нам обіцяли надати відповідь. Відповідь у мене не отримали. Я не прошу ваших коментарів, я прошу надати відповідь на клопотання. Письмово. Я надам письмово. Куди? Ну, коли? Надам. Коли? Надам. А коли? 3 дні у вас, як у слідчого, на розгляд клопотання. Так пройшло вже 3 дні. Ви маєте негайно надати відповідь на клопотання. 5 березня вони зареєстровані в канцелярії. Сьогодні 25. Будь ласка, Анна Андріївна, будь ласка. Будь ласка, проходьте. Надайте відповідь, коли ми надасте відповідь. Не завжди, Анна Андріївна. Будь ласка, повідомте. Ви ще Дежан Рібанович, коли мене знімаєш. Ну, привіт, колега. Пане Андрію, я не можу. Чому я не можу від вас вимагати? Я не розумію, чому протягом 20 днів ви не надаєте відповідь на клопотання, які заявлені встановленому законом порядку, в порядку статті 210. Працівник міліції чи хто? Я вважаю, що ми все-таки починаємо. Працівник міліції чи хто? Тобто ви в будь-якому разі бажаєте знову порушити закон. Черговий раз. Я, будь ласка, прошу вас ваші коментарі лишити при собі. А чому? Ми зараз спокій. У вас спокою не буде. У вас не буде спокою. Ви постійно нарушаєте закон при власті. Ви знаєте, що такі люди будуть, ну, у них карма, діти. Ви не розумієте, що... Яка знову ж таки висвітлить, що ви систематично не виконуєте вимоги закону. Ваше право. Це ваше право також порушувати закон. Хоча чим воно вам надано, не зрозуміло. Невже вам не соромно так систематично протягом місяця? Та їй не соромно. Їй не соромно. Їй не соромно взагалі. Їй не соромно. Де не їй соромно?
не видно сучасники. Уважаемый Наганько, посмотрите. Да, ребята, да. Ну, смотрите внимательно. Я нашла, навела. Что еще нет? Можем каких-то картинных костюмов? Стоят. Ага, ну посмотрите. Вам стыдно сюда посмотреть? Я могу вам показать немножечко вот так вот. Вот они выходят понемножечку. Да? Я, Андрей, я немножко, посмотрите, я немножечко пожалуйста. Навела. Уважаемый. Мы пошли. Мы сейчас подойдем. Потому что, ну, действительно, если будет потом нападение, то вы здесь были и не отреагировали. Не, на него надо. Смотреть не хочет. Уходит наш прокурор. Посмотрите. Слуга народа. Ну посмотрите, вы прокурор, посмотрите. Ну посмотрите, как бандиты избивают этих людей. Не просто для своего. Конечно, писали. Да где они? Помогаемка. Где они? Три писали заявления. Я же не знаю. Вы не знаете, но посмотрите. Вроде примите какие-то меры. Вы же прокурор, вы должны принять какие-то меры. Примите, пожалуйста, меры. Так расследование против нас, а не против бандитов. Установлены люди. Бандиты вышли, бандиты избили Андрея Ивановича. Большая радость у прокурора. Большая радость, что их родители устроили на работу за взятки. Заплатили деньги. Так что вы идете? За взятки устроили на работу. Так бы, а как бы максимум на заводе с слесарями бы работали? Если бы не родители со своими взятками. Потенциальные сотрудники завода. Пожалуйста, вот человек, который избивал. Голова этой банды. Чапочки. Да? Да. Есть фотография? Иди, неси. Показывай. Посмотрите. Вон господин Нагаенко повернулся спиной. Анна Андреевна Коваль. Есть видео, пожалуйста. Почему до сих пор этих человек не установили? Я захочу. Тобто вы не хочете, да? Вы выручены. Я? Яким чином? Просимо побачити. Подивіться, будь ласка, я показую злочинців, які напали, мене побили. Я попав в лікарню. Я в лікарню попав. А ви мене намагаєтесь посадити? Зараз. Ми хочемо передбачити те, що мені буде цікаво, де все. Цікаво? Ви дивитесь, скільки те, що вас цікавить, ви чули? Вам не стыдно? Я провокую. Чем я провокую? Я вам прошу, чтобы вы поделились на злочинцев. Який кинозал? Я хочу вам показать, будь ласка, вот, пожалуйста, у меня заява, бачите, бандиты, які напали на нас. Так воно є. Чому не розслідуєте? Чому до мене в лікарню ніхто не приїхав? Чому не мене не опитали? Та воно все є в письмовому вигляді. Ви займаєтесь бездіяльністю. Будь ласка, ви як прокурор, який входить в групу прокурорів по нагляду за даним кримінальним провадженням, ви вважаєте без розгляду заяви Андрія Івановича в даному кримінальному провадженні, так і прийняття відповідно законного рішення по цій заяві, це кримінальне провадження буде розслідувано в повному обсязі? Чому ти ще вважаю я? Тому що у мого підзахисного Андрія Івановича з вашої подачі взагалі нема жодних прав. Ви жодного клопотання не розглядаєте. На жодну нашу скаргу ви не дали відповідь до цих пір. Хоча у вас 3 дні було.